вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Студія для вас працює Вікторія Чернявська. Сурдопереклад Тетяна Мєснікова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. І коротко про основні теми випуску. Миколаївцям презентували 23 автобуси, куплених в лізинг. У Городищі «Дикий сад» розпочались розкопки. Від мрії до дії. Під такою назвою у Миколаєві стартували футбольні змагання. Нові комунальні автобуси марки МАЗ 206086, закуплені у лізинг, презентували сьогодні у Миколаєві. За три тижні 23 автобуси вийдуть на маршрути, говорить директор Миколаїв Транс Олексій Ушаков. На придбання автобусів з міського бюджету витратили 73 мільйони гривень. Водій Юрій Василенко працюватиме на одному із цих автобусів. Він вже випробував техніку, каже, нові автомобілі зручніші в керуванні, ніж маршрутки. Автобуси нові, комфортабельні, зручні в керуванні. На придбання техніки з міського бюджету виділили 73 мільйони гривень. За умовами договору уряд Республіки Білорусь компенсує половину лізингових відсотків. На підставі наказу президента номер 466 від 2009 року експортне кредитування через лізинг. Ми відшкодовуємо покупцеві білоруської техніки 2/3 відсоткової ставки від головного банку. Таким чином, для кінцевого споживача, в даному випадку, для комунального підприємства мерії Миколаєва, відбувається здешевіння техніки. Довжина МАЗа 9 метрів, працюватиме на двигуні «Мерседес». Автобуси пристосовані під перевезення людей з інвалідністю, обладнані GPS-треками, системою відеоспостереження і кондиціонерами. Автобус МАЗ 206086, обладнаний, призначений, по-перше, для перевезення пасажирів в міському циклі. Він обладнаний двигуном екологічного стандарту «Євро-5». Для безпечного та зручного пересування пасажирів в автобусі він обладнаний також і автоматичною коробкою передач. Загальна чисельність пасажирів у автобусі, яка може розміститися досить комфортно у цьому автобусі, це 72 особи. Причому 27 місць є для сидіння. І в тому числі два місця є для пасажирів, у яких є труднощі з пересуванням. Директор Миколаївпастранс Олексій Ушаков говорить, встановлена ціна за проїзд 5 гривень. Ми сподіваємося на наших горожан. Я думаю, що при достатньому пасажиропотоку ми зможемо розраховувати на те, що ми будемо навіть не збитковими. Автобуси вийдуть на маршрути міста за три тижні. Планується, що 10 автобусів курсуватимуть в Корабельний район, 9 – в Тернівку, 3 – в Ракетне урочище. Ніна Булах, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 21 травня, о 8:45 на автодорозі між селами Прибузьке та Галицинове Вітовського району сталася дорожньо-транспортна пригода за участі позашляховика Toyota Land Cruiser Prado та мотоцикла «Мінськ». Внаслідок автопригоди від отриманих тілесних ушкоджень водій 5-10-річний водій мотоциклу загинув на місці події. Розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Встановлюються всі обставини події, призначено ряд відповідних експертиз. На балансі Департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради 9 фонтанів. В якому вони стані та скільки з них працюватимуть влітку – далі у матеріалі. Проспект Центральний, перетин 6-ї Слобідської, два порожні сухі квадрати – все, що лишилось від фонтану з лебедями. Директор комунального підприємства Агентства розвитку Миколаєва Віталій Воронов говорить, реконструкція скверу лебеді з відновленням фонтану мала початись рік тому. На камеру розмовляти з журналістами не став, але додає, ймовірно, почнуть до червня. Місцеві жителі діляться спогадами. Була людина, яка займалася цим фонтаном багато років. Коли сезон закінчувався, він тут все прибрав, вимикав воду, навесні фонтан знову оживав. Не стало цієї людини, і життя завмерло. І все це стало непридатним. Пропали лебеді, пропало все. Хотілося б, щоб все це відновили якимось чином. А це сквер Каскадний, що на сухому фонтані. Місцеві жителі кажуть, фонтани працюють рідко, у чашах не є дощова вода.
Юлія Якименко прогулюється тут з сином. Каже, цьогоріч не бачила, щоб фонтан працював. За розкладом, вода має з'являтися у вихідні та святкові дні. Час роботи фонтанів саме в цьому сквері з 10 до 20 йдеться в затвердженому департаментом житлово-комунального господарства документі. Тут хотілося б, щоб було чисто і щоб, коли приходиш, вони працювали. Це природно, сенс тоді від них. Я розумію, що район називається Сухий фонтан, але ж це не від того, що вони не працюють. В департаменті повідомляють, старт роботи фонтанів в Каскадному сквері орієнтовний і припадає на початок червня. На даний час в сквері Каскадному підрядна організація проводить поточний ремонт фонтанів. І найближчим часом буде працювати фонтан в сквері імені адмірала Макарова. Всього на балансі департаменту 9 фонтанів. Працює з них 4, говорить Олександр Брижатий. Вже працюють фонтани на Флотському бульварі, на верхній набережній. Працює фонтан в сквері Каштановому. Також працює фонтан в сквері імені Чорнового. В сквері Ради Європи теж проводять реконструкцію. Надія Семенова каже, в Миколаєві показати донькам працюючий фонтан не в центрі міста складно. Ну, в прошлому году ми тут гуляли. Минулого року ми жили і гуляли в іншому місці. Зазвичай прогулюємось Соборною. Там фонтани періодично працює. Біля суднобудівника рідко коли. А той, який знаходиться на БАМі, той працює частіше. Фонтани – це дуже гарно, особливо влітку. Охолоджує і дітям дуже подобається. 21 травня один з фонтанів в сквері Ради Європи вже працює. Коли відреставрують другий фонтан, Олександр Брижатий не знає. В сквері Ради Європи був укладений договір на 196 тисяч гривень на поточний ремонт. Однак на сьогодні роботи до кінця ще не закінчені і остаточна вартість можна значити трошки пізніше. Ну, можливо, ця сума буде ще менше від суми, на яку був укладений договір. Дату, коли працюватимуть всі фонтани міста, Олександр Брижатий не називає. 2 з 9 потребують капітального ремонту, анонсують будівництво нових. Найближчим часом планується будівництво 2 пішохідних фонтанів на площі Соборного. Фінансуватимуться проекти з міського бюджету. Суми і дати здачі об'єктів заступнику директора департаменту житлово-комунального господарства невідомі. Катерина Балєєва, Юлія Кускова, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві в городищі «Дикий сад» розпочався археологічний сезон. 40 студентів-практикантів беруть участь у розкопках під керівництвом історика Кирила Горбенка. Це верхня частина горщика, традиційного для цієї культури, для цього городища. Тобто, ну от завжди в ямах, як правило, знаходимо керамічний посуд. Тобто вінчик посуду, потім ми, може би, ще будуть якісь стінки. Тобто явно це використовувалося як господарська споруда, а може бути і для кріплення стовпа. Це перша експедиція 23-річного Олександра Полюбчука, який вчиться на історика. Прочищаємо землю від там травички, там все. Також моментами знаходимо якусь кераміку і там інші якісь види старовини. Ну, це дуже незвично для мене. Я вперше в таких умовах, тому що для мене це якесь щось нове, я ще такого ніколи не відчував. Ну, в принципі, мені подобається, і я йшов сюди з якимись такими відчуттями настороженості, а не знав, чого очікувати, але по суті я задоволений від того, що і зараз є. У городищі близько 20 приміщень. Ми з вами знаходимося на передмісті городища Дикий сад, біля найбільшого за площею на теренах цього городища приміщення, площею понад 100 квадратних метрів. Це приміщення не тільки велике для цього городища, а, мабуть, найбільше взагалі-то у цій археологічній культурі білозерській так званій. А ось одна із знахідок.
За сьогодні у цьому приміщенні, окрім фрагментів кераміки, ми також знайшли ось такий кам'яний виріб з граніту, який ми називаємо курант, тобто елемент для розтирання зерна або такі камінці використовувалися в якості для пращів як снаряди, тобто як такі бойові елементи для які використовувалися у якості оборони або нападу. Займається розчищенням території 18-річна Наталі Бурякова. Дівчина вивчає історію в експедиції вперше. Для археологічної праці необхідно прибирати траву, оскільки це допомагає побачити культурний шар і місце для подальших розкопок. Це складно, це нелегка праця, але коли ти відчуваєш, що ти долучаєшся до археологічних розкопок, це надає тобі якихось сил та мотивації працювати далі. Кирило Горбенко досліджує дикий сад з 1994 року. Розповів, яку роботу виконував та що планують зробити до кінця археологічного сезону. Вчора і сьогодні зачистили основну площу території. Уже розпочали піднімати перші артефакти, які ми знайшли в господарчих ямах на тих ділянках, які ми не розкопували у прошлому сезоні. Ще є що досліджувати на цій пам'ятці. І кожного року якісь нові знахідки, яких не було раніше, ми знаходимо. Но зараз дуже актуально стає питання про те, щоб створити музей просто неба на цій території. Археологічний сезон триватиме до кінця вересня 2019 року. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Від мрії до дії. У рамках проєкту Міністерства юстиції України сьогодні у Миколаєві на території фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» стартували змагання з міні-футболу. Третя команда об'єднана команда «Білі Динамо». Четверта команда комунального закладу «Березківський навчально-виховний комплекс». Самандар Попов – один з учасників змагань з міні-футболу. Грає за об'єднану команду Української академії лідерства. Ділиться враженнями. Тут дуже добре, але дуже хороші супротивники. Мета нашої команди – зайняти хоча б третє місце в цих змаганнях. Миколаївщина – одна з п'яти областей, де реалізовують пілотний проєкт Міністерства юстиції України «Від мрії до дії». Завдяки об'єднаній співпраці правоохоронних органів закладів освіти, працівників слова, засобів масової інформації, ми об'єднаємо дітей навколо добрих ідей, навколо доброї поведінки, навколо патріотизму і побудови правової незалежної демократичної держави. І сьогодні проходять об'єднані ігри, футбол, об'єднані команди, де об'єдналися діти з навчальних закладів Миколаївської області, а також головного територіального управління юстиції, працівників дорослі вже, працівники Національної поліції, Національної гвардії і Міністерства надзвичайних ситуацій. Участь у турнірі беруть 6 команд. Їх розподілили на 2 групи. Переможці гратимуть у фіналі. Команди, що фінішуватимуть другими, зустрінуться у матчі за третє місце. Про особливості турніру говорить головний суддя змагань Леонід Малий. Регламент змагань – це 2 тайми по 15. Регламент змагань – це 2 тайми по 15 хвилин. Цього, я вважаю, достатньо якраз для хлопців, тим більше, що вони не професійні футболісти. Я вже побачив прекрасне, відверто кажучи, у нас це вже йде продовження турніру, прекрасна гра, де навіть закінчилася з рахунком 9-9. Ніхто не хотів нікому поступатися. І це тим більше радує, що відбувається гарна спортивна боротьба. Вибір саме міні-футболу не був випадковим, говорить начальник головного територіального управління юстиції у Миколаївській області Роман Возняк. Ми питали у дітей, що б ви хотіли, де б можливо було об'єднатися і гарно провести час і поспілкуватися. Діти запропонували футбол. Тим паче, ви бачите, там навіть дівчата є футболісти. Тому діти захотіли, дорослі реалізували. Окрім міні-футболу, усі охочі мали можливість поспілкуватися з рятувальниками, на власні очі побачити обладнання, яке використовують для гасіння пожеж, та посидіти у новому кразі. Тим самим в рамках футболу почувствує себе рятувальником і може в майбутньому їм це пригодиться. Може хтось стане до лав ДСНС, може хтось в когось відложиться в пам'яті і може якимось чином навіть когось допоможе чи врятує.
Фінальний матч та нагородження переможців відбудуться 29 травня. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Гарного вам вечора!